До бою на татамі серед найсильніших школярів країни цими вихідними в столиці провели всеукраїнський чемпіонат з рукопашного бою серед учнів шкіл. Він пройшов під девізом «Зупинимо агресію». Як юні бійці змагалися за звання чемпіонів, бачила Катерина Стривкова. Майже 500 учасників із 20 областей України. Усі хлопці від 10 до 15 років. В цьому залі воспитується дух, в цьому залі воспитується сила, характер і всі ті качества, які потрібні майбутнім захисникам нашої родини. Тут зібралися найсильніші. Володимир за 6 років занять спортом виборов уже 45 нагород. Утім, каже, щоразу хвилюється, як уперше. Коли ж маю виходити на бій, я дуже сильно боюся, а коли вже бою, я... Про все забуває, просто включаєш роботу. Тренери теж на нервах. Пан Юрій ділиться настановами для своїх бійців. Іти до перемоги до кінця. У нас є такий девіз, який звучить: найбільша перемога – це перемога над собою. На цих змаганнях травматизм мінімальний, хоча будь-яке бойове мистецтво, воно завжди десь носа розіб'ють, пальчик поламають. На цей випадок на майданчику чергує лікар. Та іноді трапляються і серйозніші травми. Іванові кілька років тому суперник пошкодив коліно. Проте спорт хлопець не покинув. Мені п'яточка зверху вниз попали, у мене чашечка була ззаді. Мені подобається цей спорт, я люблю на вулицях битися. Я захищаю дівчинок і своїх друзів. Переможці отримують не лише почесні нагороди, а й спортивні звання. Для Владислава цей чемпіонат – ще один крок до мрії. Хочу потрапити на чемпіонат світу. Я вже з 3 років займаюся, і так я вже по чуть-чуть подростаю і питаюся заробити чемпіонат світу. Україну на міжнародних змаганнях представлятимуть найкращі за рейтингом. Серед них і переможці всеукраїнського чемпіонату. Через декілька, буквально 10 днів, будемо їхати на міжнародні змагання в Голландію, в місто Дальфсен. Кожен рік з цього чемпіонату міжнародного ми привозимо мінімум по 30, по 40 медалей. І судді, і спортсмени переконані, цього року за кордоном покажуть ще кращий результат. Катерина Сирокова, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер.